Наступок перший. Цей перший наступок називається теорема про ізоморфізм кілець лишків. Теорема про ізоморфізм кілець лишків. Так, якщо я оці слова приберу, ми отримаємо знайому теорему чи ні? Знайому, так? Яку ми вчили минулого семестру, теорема про ізоморфізм кілець, яка складається з двох пунктів, фактор кільце за ідеалом ізоморфізм образу гомоморфізма і так далі. То, будь ласка, не путайте теорему про ізоморфізм кілець і теорему про ізоморфізм кілець лишень. Пам'ятаєте, що таке ізоморфізм? Відображення з одного кільця в інше, таке, що зберігає обидві операції додавання і множення фі від А плюс Б дорівнює фі від А плюс фі від Б і фі від А Б дорівнює фі від А помножити на фі від Б. І при цьому є бієктивним. Таке відображення називається ізоморфізм. Бієктивний гомоморфізм. Так, і два кільця називаються ізоморфними, якщо існує якийсь ізоморфізм з одного кільця в інше. Два кільця називаються ізоморфними, якщо існує ізоморфізм із одного кільця в інше. Так от, наслідок перший стверджує, що якщо n і m натуральні числа, які є взаємно простими, тоді кільце Z MM ізоморфне декартовому добутку кільця Z M на кільце Z M. Що таке кільце Z M N? Який носій операції? Множина всіх чисел від 0 до N M мінус 1 з операціями додавання і множення за модулем nm. Що таке декартовий добуток? Це пара, множина пар. Я напишу, що це таке. Це множина пар елементів вигляду AB. Такі, що A належить ZM, B належить ZN. От як ці дві пари додаються. Перші компоненти будуть додаватись за модулем m, другі компоненти за модулем n. Точно так вони будуть множитись. Тобто ці пари будуть перемножатись покомпонентно, кожна компонента додається, перемножається за своїми модулями. От. Так. Ну, от стверджується, що існує ізоморфізм між ось таким кільцем і таким декартовим добутком. І, як ви бачите із слова «наслідок», довести це твердження, цю теорему нам допоможе китайська теорема про лишки. Якщо всі переписали умову, то я її витру, бо мені треба буде багато місця. Як довести ізоморфність двох кілець? Що треба зробити? Сказати, що зробити. А? Побудувати якийсь ізоморфізм з одного кільця в інше. Як будувати ізоморфізм? Побудувати якесь відображення і довести, що воно є ізоморфізмом. Тобто побудувати відображення, показати, що воно зберігає додавання множення, а також воно є взаємно однозначним. Так, доводимо. Побудуємо відображення фі з кільця ZMN у декартовій довгі ZM на ZN, який буде діяти наступним чином для будь-якого елементу x, що належить
МН. І від X буде відображатись у пару чисел. Так, тут М, а тут N. Буде відображатись у пару чисел. Перша пара буде дорівнювати X за модулем M, друга буде дорівнювати X за модулем M. Цей елемент, ми його позначимо X1, він належить кільцю ZM. Цей елемент, позначимо X2, належить кільцю ZN. Ну, найпростіше ми зробили. Відображення побудували. А тепер треба про нього багато чого додати. Треба довести, що це відображення, по-перше, зберігає операції. Доведемо, що воно зберігає операції. І від x плюс i. Чи буде дорівнювати і від x плюс i від i? Чи буде оце виконуватися? Ну, який є варіант довести рівність? Довести таку рівність. Можна взяти ліву частину рівності, привести до правої. Можна взяти праву частину рівності, привести її, ну, рівносильними перетвореннями до рівної. А ще як можна? Можна взяти ліву частину перетвореннями еквівалентними, привести до чогось третього. Потім взяти праву частину і теж еквівалентними перетвореннями до цього самого привести. Ну, зараз почнемо доводити, побачимо, як нам зручніше. Так. Доводимо. Що за означенням буде фі від x плюс фі? За означенням нашого гомоморфізму. Це що таке? За означенням, вибачте, нашого відображення. Як діє відображення на аргумент? Він будує з нього пару. Перший елемент цієї пари буде те, що було в дужках за модулем m, другий за модулем n. Це буде таке. X плюс y за модулем m. X плюс y за модулем m. Є таке? Є таке. Так, а тепер давайте побачимо, що таке буде фі від x плюс фі від y? Фі від x плюс фі від y. Це буде сума таких двох пар. Що таке фі від x? От що? Фі від y те ж саме, тільки y замість x. Це буде сума таких пар. X мод m, y мод n плюс x мод m, x мод n плюс y мод m, y мод n. Як ми додаємо елементи у декартовому довідку кілець? Ми їх додаємо по-компонентно відносно тої операції, яка працює у відповідному кільці. Оце буде таке. X мод m плюс y мод m. І все це, як ми додаємо елемент першого кільця? За модулем m. За мод m. Аналогічно, сума других компонент це x мод n плюс y мод n і за модулем n. Так, чудово. А тепер з минулого семестру ми пам'ятаємо, що коли в нас є таке нагромадження однакових модулів, тут щось відбувається за модулем m, ще щось за модулем m, і в кінці отого великого виразу ще раз все, що отримали, береться за модулем m. То тоді що ми можемо за цими модулями зробити? Ми можемо їх прибрати. Так вже, як їх оцінити.
і отримаємо x плюс y мод m, x плюс y мод m. Дивіться, тут ми отримали те ж саме, що і. Це якраз той випадок, коли ми ліву частину привели до чогось і праву частину привели до того ж самого. Отже, ліва і права частини рівні. Отже, фі, я напишу в кавичках, зберігає додавання. Суму переводить у суму. Що зміниться, якщо я замість додавання візьму тут множення? Та нічого. Нічого не зміниться. Тобто доведення того, що це відображення зберігає множення, буде виглядати абсолютно так само, тільки з хрестиком замість плюсика. Так. Зберігає додавання і множення. Отже, ми можемо сказати, що відображення фі є гомоморфізмом. Ну і залишилось довести, що це відображення яке? Бієктивне. А скажіть, будь ласка, які ми знаємо еквівалентні означення бієкції? Ну, саме таке розпространене, саме поширене, це що, як ми кажемо? Бієкція – це ін'єкція плюс ін'єкція. А тепер згадайте з курсу матаналізу ще якесь означення, в якому задіяне обернене відображення. Бієктивне тоді тільки тоді, коли існує обернене відображення. А обернене відображення існує тоді і тільки тоді, коли для будь-якого образу існує єдиний прообраз. Тобто, щоб не доводити тут окремо ін'єктивність і суб'єктивність, так теж можна зробити, але буде довше. Нам треба довести, що при такому відображенні для будь-якого образу існує єдиний прообраз. Як ви думаєте, що ми будемо використовувати до цього доведення? Китайську теорему про лишення. Важко було здогадатись, так? Бо це є наслідком з теореми, але досі ми її ще не використали, то, мабуть, ми її використаємо зараз. Так. Якщо все переписано, я витираю призначення. Відображення. І доводимо. Нам треба довести, що фі – бієкція. Пам'ятаєте, я казала, що розв'язати якусь задачу на доведення 80-90% цього доведення – це сформулювати те, що треба довести, у вигляді зручному для доведення. От замість оцього, як я можу написати? Для будь-яких А і Б, для будь-якої пари А, Б, що належить з М на ZM, тобто для будь-якого образу існує єдиний X, який належить, існує єдиний прообраз, такий, що фі від X дорівнює А. На полях можете написати відображення об'єктивне, тоді тільки тоді, коли для будь-якого образу існує єдиний прообраз. Так, вибрали будь-який образ і хочемо показати, що для нього дійсно існує єдиний прообраз. Зараз я ще в іншому, в еквівалентному вигляді перепишу те, що нам треба довести. Я переписую оце, що тут є, але трошки по-іншому. Треба довести, що для будь-яких, для будь-якого А, що належить ZM, і для будь-якого Б, що належить ZN, існує єдиний
x від 0 до zmn мінус 1. Такий що? Як нам записати, що фі від x дорівнює у цьому? Що x за модулем n, m дорівнює a, x за модулем n дорівнює b. X мод m дорівнює a, x мод n дорівнює b. Оце нам треба довести. Там не мощність зробити? Ну, мощність затримана. Дякую. Так, всі виконали? Так. Треба оце довести. Всі згодні, що оце і оце еквівалент. Так. А тепер я трошки тут виправлю, а ви ще раз перепишете. Замість оцього я буду доводити таке. Я трошки зміню оцю систему ось таким чином. Я напишу замість першої рівності, я напишу x конгруентне a за модулем m. Це одне і те ж, оскільки рівність залишків означає конгруентність за модулем. І x конгруентне b за модулем m. Ось таке нам треба довести. Звідки оце випливає? Пункт другий китайської теореми про лишки. Це виконується за пунктом другим китайської теореми про лишки. Да? Там для будь-яких А і Б, будь-яких оцих існує єдиний елемент на оцьому відрізку такий, що для нього це виконується. А за умовою m і n у нас взаємно прості. Все. Ми побудували відображення, довели, що воно зберігає операції, і довели, що воно є приємне. Отже, ізоморфізм. Отже, z, m, n ізоморфне ZM на ZM. Це перший наслідок. Які є питання до цього доведення? Ну, взагалі кажучи, я не завжди його довожу. Мені здається, що тут нічого не було складного такого, що ви не могли б довести самі. Якщо питань немає, ідемо далі. А далі у нас наслідок другий. Наслідок другий випливає зразу з наслідку першого. Якщо ізоморфні кільця, то ізоморфні і їх мультиплікативні групи. Чому вони ізоморфні? Тому що ізоморфізм і навіть гомоморфізм, він елемент обернений переводить обернений елемент до образу. Да? За властивостями. Це не відноситься до наслідку. Я напишу наслідок, потім напишу до нього пояснення. Наслідок другий. Якщо ізоморфні кільця, то ізоморфні і їх мультиплікативні групи. Чому? Ну, фі від оберненого елементу, це що таке? Це фі від А мінус перший. За означенням гомоморфізму. Тому фі обернений, оборотний елемент завжди переведе в оборотний елемент. Оборотний елемент завжди перейде в оборотний. А яка одиниця у цьому кільці? Яка в цьому кільці одиниця?
Вектор з компонентами 1-1. Оце буде одиниця того добутку, декартового добутку кілець. Тому що будь-який елемент, помножений на такий вектор, не змінюється. Тому елемент x, який належить цьому кільцю, буде оборотним тоді, тільки тоді, коли x за модулем m оборотним з m, тобто належить за цим зірочку, і відповідно x за модулем m оборотний z m, тобто належить за m зірочку. Тобто будуть також ізоморфними оці два, оці мультиплікативні групи. І як нам знайти обернений до цього елементу? Як знайти обернений до елементу, який належить декартовому добутку? Знайти обернений до першої компоненти за модулем n і знайти обернений до другої компоненти за модулем n. І це і буде обернений до елементу з декартового добутку.